почнемо. Пане Андрій Гнатюк. Ваше святосте, враховуючи, що зараз найбільша проблема для України – це війна, церква дуже багато допомагає нашим солдатам, але війна затягується. Як ви думаєте, які причини того? Невже ж український народ настільки грішний, що він має таку проблему на відміну від інших народів? Чому це війна тягнеться? Які ваші погляди? Сказати, що український народ не грішний, це сказати неправду. Український народ теж грішний. І тому ми молимось, що Господь простив нам провини наші. Чому гріх українського народу? Єдності нема. Гріх це чи не гріх? Гріх. Корупція. Так. Несправедливі суди. І тому подібне. І тому для того, щоб визволити наш народ від цих гріхів і беззаконь, Господь попускає страждання. І в цих стражданнях виявляються добрі якості нашого народу. Жертовність не тільки тих, хто захищає нашу землю, а й весь народ жертвують на нашу армію. І таким чином, в результаті цих страждань і цієї війни, Україна не ослабляється, а навпаки зміцнюється своєю любов'ю до свого народу, до своєї землі. І тому ми повинні дякувати Богові не тільки за радості, а й за скорботи, тому що скорботи приводять нас до кращого. Згадаємо Другу світову війну. Теж руйнацій було дуже багато, не порівняно з тим, що зараз. Але в результаті цієї Другої світової війни наші народи, які знаходились тоді під владою безбожництва і атеїзму, навернулись до Бога. І якби війни не було, то я не знаю, чи збереглась би віра в нашому народі. А так віра зміцнилась. І завдяки цій вірі і ми стали причасними до церкви. Так і тепер. Бог промишляє за наш народ, і тому, оскільки ми народ миролюбивий, то і стоїмо на дорозі правди, то Господь дасть нам перемогу. Дякую, ваше святосте. Прошу, Голос України, пан Микола Якименко. Ваша святість, ви бачите, яке почуття радості охоплює нас, волинян, кожен раз, коли ми зустрічаємо вас. От хотілося б взаємно почути, яке відчуття відчуваєте ви, коли їдете сюди кожного року, це прекрасне свято, і що б хотіли побажати нам, волинянам? Ну, я відвідую кожного року. Я вже не пам'ятаю, який раз я буваю у Луцьку, мабуть, вже біля 20 разів. І кожен раз я приїжджаю з радістю не тільки на Волинь, а і в інші області. Тому що де б я не був, із вершого богослужіння народ зустрічає з радістю. І тому ця радість передається і тим, хто звершує богослужіння, в тому числі і мені. І тому дякую Богу, що Господь привів мене ще раз відвідати місто Луцьк, помолитися
поспілкуватися і з народом, і з духовенством. І я бажаю, щоб Боже благословення перебувало на Волинській землі, щоб ми ще дожили до єдиної православної церкви в Україні. А цей час вже наближається. Дякую. Ще таке питання. Віктор мене звати, Павко Волинь. Нещодавно в стінах Верховної Ради відбувся прикрий інцидент, коли були присутні дипломати, вшановували загиблих наших воїнів в зоні АТО. І от настоятель Української Православної Церкви Московського Патріархата, всі встали, він не встав. Як ви для себе пояснюєте інцидент, чому так відбулося? Дякую. Слава Богу, що він не встав. Бо якби він встав, то приховав би метро своє. А так, коли він не встав, то показав, хто він є. І вся Україна побачила, який предстоятель і яке керівництво Української Православної Церкви. І кого вони захищають? Український народ, українську державу чи служать навпаки інтересам Росії. Тому це ганебний вчинок, але Господь показав, хто є хто, хто служить українському народу, а хто служить російському народу, живучи на українській землі і споживаючи український хліб. Прошу, будь ласка, Юлія Малієва, інформаційне агентство «Волинські новини». Ви говорили, що один з гріхів українського народу – це відсутність єдності. А в сьогоднішніх умовах яка реальність об'єднання церков і створення єдиної Української Церкви? Не зрозумів. Яка реальність, наскільки реально сьогодні об'єднання церков в Україні? Реально. Тому що вже зараз велика кількість парафіян Московського патріархату перейшли до Київського патріархату. І ось для доказу візьміть ви сьогоднішнє свято. Я спостерігаю, що на сьогоднішньому святі було набагато більше людей, ніж попередні рази. Попередні свята теж було дуже багато, але сьогодні більше. Чому більше? За рахунок тих, хто прийшов із Московського патріархату. І це не тільки у Луцьку, це відбувається по всій Україні, в тому числі і в Києві. Але духовенство Московського патріархату і єпископат поки що тримається старих своїх позицій, тобто не переходить Київський патріархат. Якщо і переходить, то це невелика кількість, може там декілька десятків, може до півсотні священників перейшли в Київський не патріархат. А так чекають. Чого чекають? Чекають, поки Київський патріархат буде визнаний Вселенським патріархом чи іншими церквами. Автокефалія буде визнана. Ось коли буде визнана автокефалія Київського патріархату і Київський патріархат війде в молитовне спілкування з усіма православними церквами, тоді всі вони прийдуть до нас. Тому що тоді стане питання, якщо ви живете в Україні і називаєтесь Українською церквою, а до Української церкви визнаної всім Світовим православним не належати, то кому ви служите? Українському народу, українській церкві чи російській?
тоді вони змушені будуть прийти в Київський патріархат. І цей час наближається і буде. Будь ласка, газета «Волинь Нова», Тамара Тихомчук. Ваше святосте, у мене три питання, тому що я зразу всі три видавати вам не буду, а так по черзі. Ну, по-перше, продовжуючи запитання Андрія, рік триває війна на Сході, рік погіршилося значно матеріальне становище людей, громадян України. Як ви зараз оцінюєте стан українського суспільства, коли ми бачимо, що один мобілізується, п'ятеро тікають, коли один віддає останню копійку, а інші спекулюють на тому, на тій біді, там щось перепродують в зону АТО. Як ви оцінюєте стан суспільства зараз? А потім ще одне питання. Оцінюю позитивно, тому що недоліки завжди бували, є і будуть. А коли ми візьмемо загальний стан нашого суспільства, то загальний стан набагато покращився. Тому що віддають своє життя за рідну українську землю, за українську державу. Народ жертвує і підтримує нашу армію, і підтримує біженців і всіх, хто постраждав. Це є позитивне. Друге позитивне. Росія втрачає надію на свою перемогу. І ми це бачимо, що вона втрачає. Третє. Наша армія за цей рік зміцніла, набула досвіду, краще озброєна і має велику підтримку народу. Це позитивне. А те, що є негативне, а негативне є корупція, розділення, несправедливі суди. І тому Європа вимагає від нас зробити реформи. Реформи, звичайно, торкнуться кожного громадянина. Але нам треба це пережити. Так само, війна є зло, але треба перетерпіти війну і перемогти. Так і тут. Треба реформи зробити, але реформи, як і влада це знає, і ми все знаємо, ведуть не до гіршого, а до кращого. То нам треба йти до кращого, хоч і приходиться перетерпіти деякі труднощі. Я сподіваюся, що Господь допоможе нам подолати і цього ворога внутрішнього. І тому нам треба єднатись, терпіти, а змінюватись на краще, приймати закони і виконувати ці закони, і стояти на шляху правди, справедливості. Служити народу, а не використовувати владу для своїх інтересів. Отак. Служити народу, а не використовувати владу для своїх інтересів. Хочеш збагачуватися, не йди у владу, займайся бізнесом. А хто хоче мати владу, той повинен служити народу. Не хочеш народу служити, а собі служиш, не йди до влади. Ще одне запитання. У нас в Горошівському районі на Волині церковна громада провела референдум і перейшла, змінила юрисдикцію. Без священика перейшла з Московського патріархату в Київський. І тепер там тривають суперечки і такі, так би мовити, війни, тому що Московський патріархат хоче відстояти свої позиції
і повернути цих людей назад. Чи можуть вони розраховувати на якусь підтримку, зокрема і вашу, ці люди, які все-таки наважилися і перейшли в Дніпро? Право в тому, що в містах, коли віруючі переходять із Московського патріархату в Київський, проходить це безболісно, тому що багато храмів, і вони покидають храми московські і йдуть в київські, в українські. А в селах, де храм один, і переважна більшість громади переходить в київський патріархат, а невелика кількість залишається в московському, то йде боротьба за храм. І тому наша позиція така. Ми не підштовхуємо народ до захоплення храмів, але якщо народ хоче перейти з московського в київський патріархат, ми благословляємо і підтримуємо, і приймаємо їх як своїх братів. І тому ці труднощі неминучі, тому що храм один, і кожен хоче цим храмом володіти, але володіти повинна більшість, а не меншість. Третє запитання. Скажіть, так само з Московської церкви це стосується, коли от люди почали якби, ну, бути незадоволені тим, що відбувається, почали з'являтися така інформація, що Московська церква вже не молиться за Кирила і поминає, і відспівує полеглих у зоні АТО вояків. А це була одна із причин народного недоволення. Скажіть, будь ласка, чи правду говорять ці священки, чи мають вони право не молитися за Кирила, ну, коли виносяться ті дари? Молиться за Кирила чи не молиться – це їх право. Вони зобов'язані молитися за свого патріарха. А раз вони не хочуть молитися за свого патріарха, а чому вони не хочуть молитися? Тому що він підтримує агресора. І тому вони не хочуть молитися за свого патріарха. Але залишаються все-таки в Московському патріархаті. Але це вже один крок до об'єднання в єдину помісну православну церкву. Це крок до нашої єдності. Москва Волинський, інформаційний портал, Тетяна. Владико, я хочу продовжити запитання моєї колеги, ну, наприклад, від мого ж села, так? От там є одна церква, так само, як певні були вибори президентські тоді, і знову збирався народ, чи має бути Київського чи Московського патріархату церкви. Ну, в результаті все було збурене село, зараз в ту церкву ходить, ну, якщо просто, ну, не яке свято, просто неділя, максимум дві людини. Тобто заради чого це, чому от в церкві все-таки, як на мою думку, все-таки присутня політика? Власне, ви сьогодні говорили про, і про Путіна, і про європейський вектор, то все-таки є політика. Наскільки от, ну, доцільне місце політики у церкві і до чого от такі от речі, ну, от як ви можете прокоментувати, навіть на прикладі цього села, до чого це все, для чого це все? Скажіть, коли під час Другої світової війни церква підтримувала радянську армію, була політика чи не було? Всі скажуть, була. Була політика. Тому що... Але правильно поступала церква, підтримуючи свій народ і свою армію. Чи неправильно? Правильно. Будували танкову колону, будували ескадрилью. Так. Якщо тоді церква поступала так, і її ніхто не засуджував, а навпаки,
це привело до того, що припинилось ганіння на церкву в 42-му році. То зараз виникає питання, церква повинна підтримувати свій народ? Чи не повинна підтримувати? Коли вона підтримує свій народ, політика це чи не політика? Ніхто не скаже, що це є політика. Це є обов'язок підтримувати свій народ. А що таке свій народ? Ось сьогодні ви бачили таку кількість віруючих? Це ж народ, який є складовою частиною церкви. То ми, оцей народ, який був сьогодні на богослужінні, повинні підтримувати? Чи заради політики ми не повинні свій народ, а повинні віддати свою землю, як віддали Крим? Так ви хочете, щоб церква поступала? Якщо церква буде так поступати, то тоді її засудить народ, як засуджує зараз народ Московський патріархат за те, що він не підтримує героїв своїх. Вони життя віддали за нашу свободу, а церква що, повинна сидіти, як сидів Онуфрій, і не навіть не встати в знак поваги? Тому церква в політику не втручається, але свою землю і свій народ захищає і буде захищати, бо це наш священний обов'язок. Якщо хочете, я вам приведу приклади із Святого Письма. Мойсей, коли єврейський народ згрішив перед Богом, то він став молитися Богу і просив, щоб він викреслив його із книги життя, а народ єврейський простив за його гріхи. Або апостол Павло каже, я готовий бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені по крові. Ісус Христос, коли піднявся на гору Єліонську, подивився на Єрусалим і заплакав. Чому заплакав? Тому що йому стало жалко цей народ свій, який очікує зруйнування цього міста. Тобто, священне писання не свідчить про те, що треба любити свій народ. І це не є політика. Не є політика, бо любов не є політика, а любов є сутність життя. Не тільки земного, а й вічного життя. Любов. І ми із любові підтримували і Майдан, і підтримуємо зараз армію, і будемо підтримувати, і молимось за це. Наступне запитання пані Валерії Гусюк. Ваше святосте, відомо, що наша церква має багато різних служінь, як от капеланське служіння, інформаційна діяльність, благодійна, соціальна, просвітницька. Як на вашу думку, який із напрямків служіння потрібно реформувати або ж удосконалити? Дякую. Всі напрямки треба. Треба підтримувати капеланство. Це значить, священники повинні працювати в армії, молитися і підтримувати їх дух. Підтримувати благодійництво, так, просвітництво. Все це церква повинна здійснювати. І яка перевага того чи іншого служіння?
це залежить від зовнішніх обставин. Сьогодні перевагою є підтримка армії, ось, щоб досягти нам перемоги. Це є пріоритет сьогодні. І тому і ця благодійна допомога армії, і капелани, і молитви церкви за нашу державу, і за нашу владу, і за нашу армію. Ще запитання? Пане. Ваше святості, скажіть, чи відбувається в час такий от складний просування Київського патріархату на Сході? Чи змінюється ставлення там місцевого населення до нашої церкви? Це перше питання. І друге, враховуючи те, що і економічний рівень життя українців падає, як ви оцінюєте діяльність нинішньої влади? Як у вас складаються стосунки з президентом, з прем'єром? Як би ви могли оцінити їх за п'ятибальною системою? Значить, і на Сході до Київського патріархату навертаються люди. І це не в такій кількості, як в центральній західній Україні, але все-таки навертаються. Перше, стосовно влади. Владу треба підтримувати. Підтримувати і підтримувати єдність влади. Тому що якщо ми будемо виступати зараз проти влади, то це буде означати, що ми виступаємо проти України. Росія зараз хотіла, щоб цю владу скинули. Чому скинули? Щоб хаос був в Україні. А нам треба дисципліна, порядок і єдність. Тому нема ідеальної влади, у кожного можна знайти, але в даний момент треба підтримувати єдність влади, прем'єр-міністра і президента, і Верховної Ради, всі. Треба цю єдність нам зберегати. Тому що якраз Москва націлила свою діяльність на розбрат українського суспільства, хоче протиставити знову народ владі для того, щоб потім у каламутній воді ловити рибу. А у вас є зауваження до діяльності влади? От як ви самі розцінюєте? Зауваження є. Є зауваження. Але намагається влада робити реформи. І Європа допомагає, намагає, щоб ці реформи були. Бо якщо ми будемо зараз у владі бачити одні недоліки, то скажіть, кого ви оберете президентом? Є у вас кращий кандидат? Є? Поки немає. Нема. А війна йде. І влада повинна бути міцною. І виходячи із цих міркувань, треба підтримувати і президента, і прем'єр-міністра, і Верховну Раду. Для того, щоб і коаліцію треба підтримувати. Тоді ми переможемо. А якщо ми самі в собі розділимось, то ворог переможе нас.